що, всім привіт, я забігла на секонд-хенд, взяла з люксу просто неймовірно класні речі. І перше, що хочу показати, це ось цю шубку. Дивіться, яка шубка. Зараз я її приміряю. M&Co. Абсолютно новесенька. Що, міряємо? 30. Взагалі супер. Абсолютно нова шубка. Можна ось так. Дві кишеньки маю. Дуже гарно. Нова заважа шалені бабки, тому що сьогодні тільки другий день. Але мені сподобалось. Наступний – це неймовірний піджачок від Reef Island. Made in Vietnam. Маленький розмір. Зараз я примірюю на себе. Він дуже гарний, але класний. Я не буду важити, тому що я, скоріш за все, не буду нічого брати, я просто примірюю. Пічак на мене маленький, але дивіться, який він гарний. Він зашпиляється? Ні, все тільки для прикраси. Немає петелюк. Він такий має бути. Дивіться, який він. Взагалі новесенький, новесенький абсолютно. Дуже гарний. Під блузу, під топ просто шик. У мене рукави короткі. Кишеньки, не обманки, кишеньки є. Супер. Такий тренч від Next. Дивіться, також гарний, світлий такий. Зараз я його примірюю. Такий тренч, він дуже плотний матеріал, дуже якісний, і я хочу його взяти собі. Дуже модний. Дивіться, тут є така штучка, тут немає асиметрично. Зараз я зашпилюся і покажу, як воно під поясок. Просто вау, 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 вау. По-моєму, дуже стильно. І я його візьму, якщо не собі, то я візьму на продаж. Зараз, звичайно, подивимося спочатку, скільки він заважить. Дивіться, який він. Ну, просто. Ну що, зважу тренч. 14 гривень. А це жовто? Так. Це 32 гривень. Я вже виходила і знайшла ось такі штани. Новесенькі абсолютно. З такими штучками, подивіться. Що вони дуже вульгарні. Висока посадка, гляньте. Вай-вай-вай. Але я в них ледве влізла. Єлі-єлі. Дивіться. Трохи лити за грубі. Такі вони присвітлі, гарні. Замшеві. Зараз важимо. Вага за кілограм 131, 84,50. Ну що, я взяла один тренч, я його гарно продам. Можливо, все на собі залишу, а там той продам, що я маю, скатаю, побачу. Зараз я піду ще на одну точку, але спочатку мені потрібно на базар. Такий топ. Такий, з такою прикрасою одразу, з
камінчиками. Котоновий. І він йде на зріз 152. Можна взяти на продаж. Треба подумати. Трендова ковтинка, розмір S-ка, з такими рукавами. Але вона в гарному стані, але не в ідеальному. Потрібно брати завжди в ідеальному стані, якщо на продаж. Така базова ковтинка від New Look. Непогана. Дивіться, яка якість. Парка від MC, розмір 10, з таким міхом, зараз міряю. Гарна парка, мені подобається, мені цей міх подобається. Не знаю, що ви скажете, але мені нравиться. Дивіться, як це, типу, комір. Ой, типу, капюшон, міх. Дуже гарна, на мене, правда, чуть маленька. Зараз я заважу і, можливо, візьму її на продаж, тому що парка дуже гарна. І колір мені подобається, і вона не має жодних дефектів. Що скажете? А з дитячого знайшла ось такий комбінезон. У мене комбінезони люблять купляти, беруть. Недавно продала на дівчинку такий чорний. І це також на дівчинку, дивіться який. Приблизно 3-4 рочки. Також думаю взяти, зараз ще подумаю, зважу спочатку. Що вважаємо, комбінезон. 36 гривень. Тепер парку зважу. Вага сьогодні 137 всьому секунді. 89 гривень. Покажу сумочки, які гарні є. Оце мені сподобалась дуже. Маленька. Легесенька така. Шипами. Люблю я щось таке, але шипами, знаєте. Дивіться. Вона коштує? Вона коштує 240 гривень. Така мацюнька. Що таке? Мені не подобається. Віа Вікторія. Що ж таке гарне є? Це більше мені нічого не подобається. Така 280, маленька. Також гарна. На одне відділення, нова, з пояском. У неї ходить поясок. Класно. А ця що за сумка, скільки вона? Така 320. Поєднання двох кольорів. Як відкрити? Угу. 320. Прикольно. Клатч. І це взуття дитяче. Ківо мені зразу кинулось в очі. Взагалі в ідеальному стані. Які вони? 100 гривень. 100 гривень такі. Next. Next – це взагалі дуже гарна фірма. Дуже якісний товар від Next. Ці класні які шкіряні. 150 гривень шкіряні кросівки Adidas. Супер. Ось які гарні також шкіряні. О, ці супер. Скільки вони 350? Spider-Man. Знову Adidas шкіряні, 450 гривень. Такі шкіряні туфлі 200 гривень.
дивіться, знайшла нові кросівки з роликами, з колеском, але я не знаю, як на ньому ні їхати, ні ходити не годен, якщо чесно. Один світиться, один не світиться. Не знаю як. Краще продавець мені сказала, що ці ролики закриваються. Бачите, ззаді є кнопочка. Нажимаєте на кнопочку і виходить просто рівна підошва. Виходить кросівки, а потім назад кнопочку натискаєте і маєте ролики. Я стою, я не знаю, чи мені брати ту парку зелену, чи не брати. Без поняття. Зараз візьму, шукаю шолю. Коротше, в результаті я не взяла нічого. Стільки часу я провела тут, і я нічого не взяла. І цю парку я не взяла, тому що 100% будуть писати, що це пройшлий вік і село. Тому що там вона з м'яхом. Тому я її не взяла. Вона заважила 80 копійками. Ладно, я взяла тільки тренч. І все. Можливо, зараз ще зайду на одну точку. Ту маску, з тою маскою так смішно. Я така голодна, я зранку тільки каву випила і все. А зараз вже дуже пізно, яка це година. Пів шостої, а я ще нічого не їла, я голодна як собака. Зараз куплю собі щось, якусь булочку, перекушу. Дійшла я перекусити, взяла я собі тірамісю. Дивіться, яка подача тірамісю. Тут годинник з посуди. Вилки, ложки, миски, всяке таке. Прикольно придумали. Якщо ви додивилися відео до кінця, ставте пальчики до гори, підпишіться обов'язково на мій канал. Усім гарного настрою і гарним святкувати 8 березня. Цьом-цьом-цьом-цьом.